У Кіровограді терміново потрібні добровольці. З такою заявою виступив обласний комісар і закликав військових з досвідом приходити у військомат і записуватись до лав Збройних сил України. На сьогодні з центрального регіону вже мобілізовано більше 3 тисяч чоловіків. Ця цифра вдвічі більша, ніж в середньому по Україні. Та через підсилення українських позицій та ротацію, третя хвиля мобілізації потребує нових сил. Чи є бажаючі служити з Кіровоградщини? Далі у сюжеті Інни Примак. За час проведення АТО «Захищати територіальну цілісність країни» на Кіровоградщині мобілізовано більше 3 тисяч чоловіків, причому третина з них – добровольці. Василю Зінькову 57, він теж доброволець. Свого часу він ніс службу в Німецькій Демократичній Республіці, потім потрапив в Афганістан, а з 89-го року почав цивільне життя. Діти гибнуть, а я опит є в мене. Що я должен дітей, а сам вдома лежати? Якщо мій во двор враги йдуть, я їх не приглашав і до їх же не лізу. Ми так і вирішили. Здоров'я є, слава Богу, не жалуюсь. І остальним ветеранам пропоную. Останні 3 місяці, каже чоловік, він буквально просився у військомат. Хотів стати добровольцем, однак постійно отримував відмову. Коли ж вік мобілізованих збільшили до 65, прапорщик запасу отримав зелене світло. Чоловік за свої гроші купив форму. У військоматі сказали, перед відправленням на схід України треба пройти певну процедуру. З військовим квитком з'явитися до військового комісаріату, в якому вона знаходиться на обліку. Після цього необхідно пройти медичну комісію. За результатами медичної комісії, якщо людина є придатною до військової служби, або в мирний час, або в військовий час, вона визначається в окрему команду. І потім вже ця команда відправляється до військової частини. Медична комісія показала, чоловік нічим не гірший за молодих новобранців. 130 на 90. Дякую. Я сам знав, що на таке. Мене жінка врачиха, вона мені каже, утро вечора провіряє. Тому можна йти воювати. Тим більше добровольці. Військовий комісар заявляє, з власної волі у Кіровограді до армії вже записалось більше 20 чоловік. Для добровольців існують критерії відбору. Сама велика необхідність зараз в тих добровольцях, які проходили військову службу в частинах спецпризначення в високомобільних десантних військах і в морській піхоті. Підготовка такого фахівця, вона, потребує значних затрат і часу. Крім добровольців, комісаріат здійснює і планову мобілізацію. Його представники ходять по домівках і розносять повістки. Однак таких, як Василь, людей, що рвуться захищати Україну, в області небагато. Доволі часто військовозобов'язані намагаються уникнути виконання свого обов'язку. Ще подійдуть наші співробітники з повістками по місту жительства. Також будемо намагатися оповістити даного військовозобов'язаного по місту роботи. Согласно закону України про військовий обов'язок, військову службу, керівники підприємств зобов'язані сповіщати і надсилати військовий комісаріат військового зобов'язання. В таких випадках повістку вручають адресату вже за місцем роботи і в присутності свідків. Вчора ми виходили по місту жительства вам для вручення повістки. У вас не оказалось дома, сьогодні ми у вас на робочому місці. Пожалуйста, займіть повістку. Вам необхідно завтра в 9 утра явитися в Кіровоградський об'єднаний воєнний комісаріат. Василь Зіньков разом з добровольцями і тими, кого мобілізували, вже вирушив на місце свого попереднього навчання. Його місце і кількість мобілізованих з міркувань безпеки називати не можна. Слава Україні! Героям слава! Кому ж то треба йти? Якщо будемо всі ховатися, усі больними будемо прикидатися. Хто сьогодні буде? Інна Примак, День за днем.